вышло. Так-так, мои родные. Я мертвяк. Тата, тобі не треба було займатися політикою. Ти льос народу називаєш політикою. Тата, мастак повинен бути вольний. Його призначення – мастацтва. Яке мастацтво? Чистое. Ах, чисте. Яке я прогуляв життя, а ти... Только збираюся змарнувати свой один і тобі відпущений термін. Кому не потрібно це мистецтво? Для кого воно? Коли живот добре набитий їжею і питвом, коли задовольно все, чого тільки може хотіти нікчемненький чоловічок, ось у його з'являється опошня маленька потреба. Надать высокородность своему живельному иснованию, узняться до разумения, велич, чистини. И вось он важно.